Білківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує не лише жителів села, а й людей із сусідніх населених пунктів – Лисичева, Кушниці, Довгого, Імстичева, Телятинця, Великого та Малого Раківця та інших сусідніх сіл. В амбулаторії працює денний стаціонар. Все необхідне для лікування тут є. Однак є потреба у ремонті закладу. Насамперед потребують заміни старі вікна. Основною проблемою, яка існує в нашій амбулаторії, це заміна дерев'яних вікон на метал. Старі дерев'яні вікна давно віджили своє. Взимку з них дма холодом. Завідуюча амбулаторією каже, на зиму вони їх утеплюють. Однак максимально зберегти тепло для людей це не допомагає. В цілому база непогана. Ну, ще треба вікна, нам, але є в нас холодна вода, гаряча вода постійно. Своя кухня. Ще одна проблема у амбулаторії – це стара підлога. В стаціонарі її відремонтували, а в інших відділеннях не вистачило грошей. Загалом у сільській амбулаторії є всі необхідні умови для того, щоб пацієнти тут могли лікуватися стаціонарно. Не дати знищити те, що в нас є. Не дати знищити, хоча б. Тому люди щиро сподіваються, що медичний заклад підтримуватимуть її надалі. Ми хворі люди, і нам це вже важко добирати до Іршави, а там дуже очереді. Для нас у то хворих дуже важко. І нам би дуже хотілося, аби цю лікарню не закрили. Зразу приймають, обслуговують, дуже професійно, лікарі дуже такі, що ставляться дуже добре до хворого. У нас, допустимо, я з Імстичева, у нас лікарні немає, в Іршаву мені далеко йти, а я тут постійно лічуся, я гіпертонік, мені часто треба звертатися, я задоволена врачом. Не дай Боже, бо закрили цю лікарню, нам буде дуже тяжко. До слова, обігріватимуться взимку тут газовими котлами, тож заміна старих вікон – це не лише тепло для пацієнтів, а ще й величезна економія коштів.